Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось скупою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, не синхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато у світі горя, люди, будьте взаємно красивими.